Всім привіт, з вами я Софія Цвіткова, і ви слухаєте щотижневий подкаст циклу професії. Сьогодні у нас у гостях журналістка Тетяна Федоркова, яка працює у медійній сфері з десяток років. За часи її роботи змінилось більше десяти голів. Ода змінювались міські голови, але Тетяна у своїй роботі так і лишилась неупередженою. Тож давайте дізнаємось, як їй вдається робити свою роботу якісно без плям на репутації журналіста. Таню, привіт! А, якщо ми вже заговорили про репутацію, скажи, будь ласка, чи були випадки, коли ти робила матеріал або висловлювала свою особисту думку, від якої могла постраждати твоя репутація як журналістки? Мені складно розмірковувати про власну репутацію, бо я не можу збоку на себе подивитися. Хоча, е Дійсно, були такі матеріали, де я трошки давала собі волю, висловлювала власну думку, бо ну не можна було б просто промовчати, було б якимось для мене кроком назад для власного сумління. Треба бути обережним, журналісту у своїх висловлюваннях, власних, завжди. Посилатися на якийсь бекграунд, мати ем, підтвердження своїм словам, ем, старатися перечитувати всі ті дописи, які спадають емоційно з першого на думку і хочеться виплеснути їх десь у соцмережі. Мені здається, що це дуже важливо пам'ятати про свою репутацію ще в таких місцях, як соціальні мережі, коментарі, якісь дописи публічні. Я пам'ятаю історію, коли ти звернулася до поліції через поведінку речника міськради Юрія Сидоренка. Скажи, будь ласка, взагалі, чим закінчилася та ситуація? Я не цікавилася, чим все це закінчилося. Я думаю, що справу закрили, підтверджень моїх слів не знайшли. Єдиний доказ, це була відео був, був відеозапис з мого планшету, де. Речник міськради закривав рукою мій планшет, знаючи, що таких історій з боку цього пана було вже декілька, як він розмовляв з журналістами, як він їх посилав на три букви. Мені здалося, що це так накопичилося, що варто вже сходити до поліції і просто зафіксувати цей факт. Можливо, він е, наступного разу. Я хочу вірити в те, що наступного разу, перш ніж так е, вчиняти, він подумає з ким з політиків, на твою думку, легше за всіх працювати. Хто не буде кидати слухавку і одразу відправляти до преслужби? Мені здається, що легше працювати з тими, хто в принципі тебе знає, з ким ти вже спілкувався. І людина бачила твої матеріали, знає, як ти подаш обидві сторони, що не буде якихось спекуляцій. З такими людьми працювати набагато комфортніше. Відмова від коментаря: це теж, якщо дійсно людина не відповідає на питання, робить це тривалий час, і вона не пояснює свої дії, значить, є їй є що приховувати. Ми розуміємо, що майже всі місцеві ЗМІ роблять замовні матеріали, зокрема під вибори. Чи зіштовхувались ти з джинсою за час своєї роботи? Мені пощастило працювати на сайті, який не визнає джинси. Ми жодного разу не публікували політичної заказухи. Я точно знаю, що це неприйнятно на Суспільному щодо свого. Часу роботи на ТРК Україна я можу згадати випадки, коли журналістам спускали такі завдання: знімати якісь матеріали за підтримки Ріната Ахметова, який є власником цього каналу, мені доводилося знімати один раз матеріал. Це було коротке відео з лікарні, де футбольний клуб Шахтар передавав м'ячі для дітей, які лікувалися в лікарні. Але я точно знаю, що в тому випадку було принципово з мого боку поставлене питання, що моє, мого прізвища там не фігуруватиме. Чи були випадки, коли під час роботи ти або твій оператор ризикували життям? Я згадую 2014 рік, часи так званої Руської весни, коли в центрі Харкова були дійсно була бійня між людьми з георгіївськими стрічками, які нападали на людей з патріотичними гаслами. Я пам'ятаю, як все це було ризиковано для кожного журналіста у той час. Цегла летіла і палки якісь. І стрільба була, і, і тоді був один такий смішний епізод. Ну, для мене він смішний, а для моїх колег він не виглядав смішним. Коли ну в ті часи я займалася тим, що стрімила все, що відбувалося навколо. Мій наша редакція була на вулиці Сумській. Поряд буквально два, два кроки до Харківської обласної адміністрації. І Я ходила і стрімила все, що відбувається, і тут е розпочинається просто якась пекельна бійка, все летить, цегла, камені, стрільба, і моя редакція бачить це все через мій стрім. І е наш е шеф-редактор Зраба Раба Лосанія. Насилає до мене нашого адміна, Великого Кремезного, і він біжить за мною, вираховує, де я там перебуваю, постріму, знаходить мене, бере мене за капюшон і тащить мене просто до редакції. Це один з таких епізодів, коли дійсно в моєму житті був ризик, але я цього не відчувала і, можливо, не хотіла розуміти, бо. Дійсно, в такі моменти, ти думаєш, що ні, це не може насправді відбуватися. Це десь в іншому місті, це не в Харкові. Дякую тобі дуже за таку відверту розмову. І наостанок скажи, будь ласка, що б ти порекомендувала подивитись з останнього, що зробило українське змі, та на кого б ти рекомендувала підписатись у телеграмі, наприклад, аби дізнаватись новини? Я не можу виділити якесь одне і назвати, що от вони якесь для мене приклад. Кожне змі робить іноді дуже круті речі. Я стежу за розслідуваннями, наприклад, розслідуваннями схем. Корупція в деталях. Їх проект мені подобаються репортажі Сергія Андрушка. Рекомендую всім дивитися ці репортажі. Вони в такому стилі зроблені, вони є дотепними, вони є глибокими, дуже цікаві. І там по цих репортажах побачити наскільки в темі людина, наскільки він прочитався ці документи, наскільки він ем, розібрався, він зробив все, що тільки можна, щоб до свого глядача дійсно донести важливу інформацію. Мені також дуже подобаються нішеві проекти, як, наприклад, «Медіаграти», яке спеціалізуються на судовій журналістиці. Технології роблять великий крок, і журналісти мають велику великі бази інформації, з яких можуть робити і висновки, і великі розслідування, відкриття. І про це теж потрібно пам'ятати і бути в курсі цих подій. Дякую вам, шановні слухачі, що цікавитесь нашими героями. Напишіть у коментарях, чию історію ви б хотіли послухати наступного разу. І до зустрічі.